Це одне із найбільших християнських свят, яке відзначають в пам'ять про те, як Діва Марія принесла до храму Ісуса Христа. Такий звичай був нагадуванням про визволення з єгипетського полону. Однак, після того, як у храмі Христа взяв на руки останній пророк Старого Заповіту Симеон, це свято для християн набуло особливого значення. У цій події церква вбачає рубіж між Старим світом і новою історичною епохою. Кожному із нас предстоїть в житті своя зустріч со Спасителем. Нехай ця весняна зустріч буде зустрічю радістю, зустрічі любові і зустрічі миру. Як очікує народ весь такої духовної весни, ну і весни справжньої. А наші прадіди-язичники у цей день зустрічали весну. Ця традиція поєдналася з християнськими уявленнями про воскресіння духу. В церквах відтоді ставлять свічки, громнички, як обереги, бо лише цього зимового дня міг уже пролунати перший весняний грім. Відповідно, така свічка весь рік оберігала від великих громниць. Та й вода набувала цілющих властивостей, бо до неї примішували талі бурульки. З Стрітинською священною водою скроплювали воїнів на щасливе повернення. Відтак у нашій традиції Стрітиня міцно вкорінилося як свято зустрічі зими з весною. Для мене це кожне свято, велике свято. Господь Бог мені допомагає в житті, а не хоронить, оберігає. І мою сім'ю, і все. І завжди я свячену воду тут свячу в церкві. Фактично сьогодні Владика Антоній гарно сказав, що це є зустріч з Богом, з Ісусом Христом, і всім нам треба готуватися до цієї зустрічі. Також у проповіді Владика Антонія було сказано про те, що ми зустрічаємо весну. Так що я думаю, що повір'я також це є, і воно прив'язане до того головного свята християнського, Стрітиня, зустрічі. І тому є перехід від зими до весни. А селяни і до сьогодні спостерігають за хліборобськими прикметами. Ясна і тиха погода віщує добрий урожай і роїння бджіл. Відлига чекає пізньої весни. Якщо вранці випав сніг, на врожай ранніх хлібів. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.